276 суддів Автономної Республіки Крим підозрюють у державній зраді. Після анексії півострова Росією вони перейшли на службу до незаконно створених федеральних судів. Легітимність рішень вони засвідчували гербовою печаткою України. Дотепер ці службові особи в Україні не звільнені зі своїх посад та користуються суддівською недоторканністю. Підозра про державну зраду дозволить позбавити служителю Феміда імунітету та затримати їх, зазначив головний військовий прокурор України Анатолій Матіос. Він також прокоментував трагедію в Волновасі, яка сталася рік тому. Диверсійна група противника тоді вночі напала на український блокпост та вбила 13 військових. Понад 30 бійців дістали поранення. На підставі експертизи, яку проводили фахівці експертних установ, на підставі всіх інших зібраних доказів і тих даних, які здобуті під час досудового розслідування, кримінальне провадження закінчено. Прийнято рішення про закриття в зв'язку з смертю винного, підозрюваного у тих наслідках, які відбулися.